Київ, стадіон Олімпійський, на арені Полтавська Ворскла та Лондонський Арсенал. Це матч п'ятого туру групового раунду Ліги Європи. На трибунах за біло-зелених вболівають кияни і полтавці. Я тільки за Ворсклу вболіваю. Останнім часом вона підводить сильно, але ось скоро повинна щось краще показати. Були такі, хто вболівав за Арсенал. Вболіваю за Арсенал завжди. Вже протягом 13 років. Перший гол у ворота полтавців забив Еміль Смітроу. Другий з пенальті – Арон Ремсі. Підкріпив рахунок Джозеф Вілок. З перших хвилин команда почала активно атакувати. Згодом ми перестали хвилюватися і забили перший гол. Гравці отримали впевненість в собі, почали забирати м'яч, знаходити моменти для атаки. Підсумковий рахунок 0-3. Та прикро якось, програли, швидко отримали голи, незрозуміло, прикро, звичайно. Це футбол, вчимося на помилках. Дуже прикро для нас було, що матч перенесли. Там, кажуть, було 25 тисяч квитків продано. Це вплинуло і на нас, ми любимо своїх вболівальників. Хотілося б краще. У Арсенала три моменти, вони всі три забивають. В нас 3-4 моменти, але ми не можемо забити. Мабуть, рівень такий у Арсенала набагато сильніші футболісти. Ми розраховували взяти очки з Арсеналом, але це футбол, не вийшло. Нас би наші вболівальники гнали вперед, нам звичайно приємніше грати для своїх вболівальників, тому що ми виходили в Лігу Європи, щоб великий футбол в Полтаві був. Ну так сталося, це не вина ні футбольного клубу, ні футболістів взагалі. Тому дякую Києву за підтримку, ми сьогодні все одно чули. Матч п'ятого туру групового раунду Ліги Європи зіграли на нейтральному полі у Києві. Ми непогано почали. Закликали наших хлопців грати агресивніше. Це був план на гру. Але пропустили швидкий гол. Потім спірний пенальті, на мій погляд. В першому таймі вже була зроблена гра.